Говорить стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. Українська греко-католицька церква проголосила 2017 рік роком вшанування патріарха Йосифа Сліпого. Цього року ми відзначаємо 125-річчя від дня його народження. І сьогодні в нашій постійній рубриці «Славні імена» вашій увазі Радіонарис – владика нескорених і володар духа. Перед мікрофоном бібліотекар бібліотеки філії номер 2 Центральної міської бібліотечної системи міста Стрия Надія Матковська. В історії кожної людності є яскраві постаті, без яких немислиме її минуле, сучасне і майбутнє. Тому дуже важливо віддати належне тим, хто у надзвичайно складний і суперечливий час запалював досвітні вогні правди, добра, справедливості й милосердя. У релігійно-культурному житті українського народу ХХ століття саме такою непересічною постаттю був Йосип Сліпий. Постать патріарха Йосипа Сліпого – променіє, наче образ Прометея, що віддав своє життя для людей. Особа його є подивогідна, бо жорстокі, багатолюдні випробування не змогли зламати його волю та згасити серце, яке горіло любов'ю до служіння Богу та його народу. Тож не можемо сьогодні не згадати плодів його праці, які були великим вкладом у життя і розвиток Української католицької церкви. У ріднім краю вродилась дитина – любов'ю материнською колисана. Ніхто не знав, що виросте із сина і що йому на долі десь написано. Чи виросте він дубом, чи вербою, чи схилиться, чи стане непохитно, чи серце його сповнене любов'ю до ближніх, чи залишиться самітне, чи дасть йому Господнє провидіння життя своє встелити добротою, не очерствіти у своїх терпіннях і дарувати слабшим зрозуміння. Йосип Сліпий народився 17 лютого 1892 року в селі Заздрість на Золотому Поділлі. Як він пізніше сам згадує у споменах, записаним його довголітнім помічником владикою Іваном Хомою, «Моє родинне село називається Заздрістю, кажуть тому, що всі навколишні села заздрили його багатству і говорили, що воно є справді оселею, медом і молоком пливучою. Заздрість лежить на високій Подільській рівнині між Серетом і Стриптою, близько містечка Струсів Теребовлянського повіту. З неї дуже добре видно Теребовлянські і Струсівські гори, покриті лісами. Народився я і був вихований в українській, християнській, хліборобській, віруючій родині. Вона передала мені і защепила в мені віру в Христа і любов до Нього. Майбутній ісповідник віри був восьмою дитиною, а всього в сім'ї було 5 синів і 3 доньки. Мати Анастасія походила з селянської родини Дичковських. Дід Роман Дичковський був заможнім господарем, маючи чималі земельні володіння, ще торгував волами. У 1876 році Роман Дичковський за власні кошти побудував в селі муровану церкву Воздвиження чесного і животворящого Христа Господнього. Символічно, що згодом саме у цій церкві відслужив свою першу службу Божу священник, отець, доктор Йосип Сліпий. Дід мав сільське прізвисько Сліпий. За переданням, цей псевдонім походив від одного з предків, якого у 1709 році московіти осліпили за те, що він воював під Полтавою проти царя Петра І на стороні гетьмана Івана Мазепи та шведського короля Карла XII. Батько Іван Семенович Сліпий упродовж 20 років був війтом у селі і немало часу, зусиль затрачав для ведення канцелярії, облаштування доріг, ремонту мостів та інших корисних для громади справ. Батьки з дитячих років прищеплювали своєму синові прагнення до знань Божих справ. Початкову освіту здобув у рідному селі. Господь наділив його великими природними даруваннями,
як фізичними, так і розумовими. Родина сліпих відігравала значну роль у громадському житті Заздрості. В 1901 році 13 односельців на чолі з Гриньком Сліпим заснували товариство «Просвіта», при якому діяла читальня, що на початках нараховувала 30 книжок. Навколо «Просвіти» гуртувалися українські патріоти. Цікаві записи своїх споменів про дитячі літа залишив патріарх. Йдеться про найдорожчих людей – батька і неньку. Батько був надзвичайно працьовитий і надзвичайно любив порядок по господарці. Завжди щось будував – то дім, то стайні, то стодоли – і дуже гарно займався громадськими справами. Щоб діти поводилися добре, гарно вчилися, жили зі всіма в згоді, ходили до церкви і до школи, працювали – це було для нього самозрозумілою річчю. Навпаки, мати показувала більше любові і прихильності, і якщо заходила потреба, то завжди заступалася за дітьми. Односельчани розповідають, що родина сліпих була твердої віри. Сталося так, що маленький Йосиф захворів, і мати, взявши його на руки, пішла до чудотворної ікони Матері Божої в селі Зарваниця, віруючи в те, що Марія прийме її жертву та поверне дитині здоров'я. Вона йшла пішки 24 кілометри, хоча поруч їхав віз, і вона могла покласти дитину на нього. І справді, через короткий проміжок часу син одужав. Не оминав добрим словом патріарх Йосиф і своїх братів та сестер. Старші хлопці із сім'ї сліпих разом з батьками допомагали своєму брату Йосифу засвоювати мудрість селянської праці. Хлопець виконував у господарстві посильну роботу. Старші брати залюбки брали із собою маленького Йосифа на руки і носили з собою, коли ходили колядувати чи вінчувати на свята і Новий рік. Старший брат Роман був моїм першим учителем, а український буквар – першою книжкою. Один із найтепліших споменів дитинства пов'язаний у патріарха із спокійними родинними вечорами взимку, коли мати та сестри пряли і розповідали казки, оповідання та різні історії. Життя батьків, їхнє ставлення одне до одного, до людей, до праці, побожність родини, стосунки в сімейному колі стали взірцем для хлопчика, тож спомин про них зігрівав його впродовж нелегкого життя. Йосиф сліпий з малку був не по віку серйозним і дисциплінованим. Він наполегливо здобував знання, маючи нахил до гуманітарних наук, особливо до вивчення іноземних мов. Свій шлях в науку Йосиф розпочав дуже рано, ще в сім'ї. Коли настав мені 6-й рік, брат Роман купив український буквар і зимовими вечорами почав вчити мене читати. До школи хлопець почав ходити в 1898 році. В часі трирічного навчання випала візитація митрополита Андрея Шептицького. Йосиф добре пам'ятав про цей візит. Приїзд митрополита до Струсова зробив величезне враження на нас всіх, зокрема його висока постать видніла над усіма. Приїхало багато людей з сусідніх парохій. Пригадую, що він був убраний у фіолетову рясу. Дівчата сипали квіти перед ним, поміж них була і моя сестричка Євгенія. Опісля отець Платон представив митрополитові учнів, а нас було кілька десят, і митрополит почав читати катехизм. Мене запитав, що то є спільнота святих, на яке я дав довольняючу відповідь. Пригадує в старечих роках блаженніший. З цього можна зробити висновок, що Йосифа Сліпого вважали за здібного учня, за доброго, побожного хлопця. Раз місцевий священник вибрав його з кількома іншими хлопцями, щоб представити митрополиту Андрею. Напевно, в той час ні один, ні другий не уявляли собі, що попереду в них довгі роки спільної праці, що діло, яке розпочав один, буде продовжувати другий. Таке склалося, що під час вступних іспитів до семінарії слуга Божий запитав молодого абітурієнта те саме запитання. Точної відповіді не знаємо, але з впевненістю можемо сказати, що вона була відмінною. Здобувши початкову освіту в народній школі Заздрості, хлопець продовжував навчання в школі у Вишнівчику. В 1901 або 1902 році, після свята Успення, батько сказав мені, що я поїду на дальшу науку до Вишнівчика. Мати почала прилагоджувати мені одежу, взуття і всю потрібну виправу. Попрощавшись з усіма, поцілував руку матері та й з плачем поїхав з батьком на візку до Вишнівчика, писав кардинал Сліпий.
В школі катехетом був отець Соломора, який закінчив навчання в Інсбурці. Він щосуботи навчав дітей, читав і пояснював їм недільне Євангеліє. Владика Іван Хома так пише про побут хлопця у Вишнівчику. Ідучи в досвіта на лекцію, він йшов попри церкву і перед місійним розп'яттям щодня клякав, відмовляв молитви. Перед тим Христом часто світилися свічки, і сестра Розалія не раз давала такі свічки братові Йосифові, щоб засвітити їх перед Христом як жертву. Ходив до церкви на служби Божі, передусім в неділі, прислуговував біля священника, любив спів. Часто ходив до Зарваниці, через кладку на річці Стрипі, і там молився до Матері Божої. А згодом здібний підліток із Теребовлянщини блискуче здав вступні іспити до Тернопільської гімназії, яка славилася своїм вмінням надавати досить ґрунтовну світську освіту. Про тернопільський період життя через багато літ у день свого 80-ліття він скаже такими словами: «Ходив до школи не для забави чи відпочинку, але для науки, і вже від перших літ радо і пильно вчився. Хоч, слава Богу, мої батьки і родина були заможні, та якось так завжди складалося, що я мусив бідувати, а навіть голодувати». До навчання Йосиф Сліпий ставився дуже серйозно. Цікавився багатьма науками, завжди був перший на цілу гімназію. Окрім вже вище згаданих мов, він вивчав ще й латинську, старогрецьку та французьку. Навесні 1920 року Тернопіль відзначав Шевченківську річницю концертом, підготовленим силами учнів української гімназії. Святкову доповідь виголосив учень 8 класу Йосиф Сліпий. Він підкорив слухачів своєю ерудицією. Йосиф Гірняк був земляком і майже однолітком Йосифа Сліпого. І в своїх спогадах про юнацькі роки він так характеризував учня гімназії Сліпого: «Внутрішньо дисциплінований, зосереджений над наукою, інтелектуально розвинений понад свій вік і товаришів. Вільний від школи і науки час він проводив над книжкою у батьківському домі, над вивченням чужих мов. У 1911 році після закінчення отримав з відзнакою атестат зрілості в класичних науках. Гімназійних своїх учителів і вихователів Йосип Сліпий згадував з глибокою пошаною і вдячністю. На схилі років кардинал Йосип Сліпий писав: «Коли глянути на перші молодечі літа, то вони були як загальне ціле життя, важкі праця і праця, школа і школа». В житті людини завжди бувають моменти, коли вона повинна обрати, як далі продовжувати своє життя. І від того вибору залежить, як складеться її доля, доля тих людей, що біля неї. Кожен при такому виборі керується тими чи іншими критеріями, в залежності від стану власної душі і оточуючих людей, і чи не найбільше того надприродного стану, про який одні повністю забувають, а інші якраз навпаки, саме до цього надприродного голосу прислухаються якнайбільше. Був такий момент і в житті Йосипа Сліпого, коли він з двох добрих речей мусив обрати краще. І в день свого 80-літнього ювілею він згадує той час. «Після зложення гімназійної матури я довго мучився з вибором звання теології чи філософії. Священником хотів я бути більше. І родина дуже бажала цього, але я невторопно боявся душ пастирства, бо воно могло мені стояти на перепоні здобути найвище звання і благородність, стати професором університету і бути, як тоді говорили, аристократом духа. Але дивна рука Господня, котра проводила мене ціле життя понад всіма життєвими пропастями, провела мене свобідно і без примусу до священства. Мій попередник, слуга Божий митрополит Андрей Шептицький, якому я виявив мої задушевні плани, вислав мене на вищі студії до Інсбрука. Це рішило долю мого священичого життя, і за це я йому вдячний на рівні з моїми батьками. Але коли прийшов до вибору безмежного стану, то родина вважала це трагедією. Мати була нейтральною, а всі інші – проти. Лише найменша сестра Євгенія була рішучо за безмежним станом і заспокоїла інших. Маючи 19 років, Йосиф Сліпий вступив до Львівського університету, навчався на філософському факультеті. Хотів наукою пробити шлях для церкви по її тернистій і кам'яній історичній дорозі. Митрополит Андрей, побачивши незвичайний розум і серце молодого богослова, розвіює його побоювання і у вересні 1912 року висилає молодого Йосифа Сліпого вивчати вищі студії
до Інсбрука в Австрію. В Інсбруці талановитий студент під керівництвом знаменитих професорів набув всесторонні глибокі знання з богослов'я, філософії, філології, мистецтва. 30 вересня 1917 року Йосиф Сліпий повертається у Львів і одержує єрейське свячення з рук Андрея Шептицького. Свячення відбулося в церкві монастиря студитів в Уневі. Великий архієрей Кир Андрей та молодий нововисвячений отець Йосиф Сліпий добре розуміли, що своє завдання найкраще сповнюєш тоді, коли матимеш солідну наукову підготовку. Тому митрополит Шептицький відразу після свячень висилає отця Йосифа до Інсбрука, де отець захищає дисертацію і одержує академічний ступінь доктора богослов'я в 1918 року. Однак молодий вчений прагне продовжити навчання у славних папських університетах. Перебуваючи у Римі, отець Йосиф пише багато наукових праць з питань про походження Святого Письма, цитатами з яких користуються всі поважні автори. У 1922 році митрополит Андрей кличе отця Йосипа до Львова і призначає його професором догматичного богослов'я у Львівській семінарії. Молодий учений розгортає широку наукову діяльність. Йосиф Сліпий засновує наукове товариство. В лютому 1928 року митрополит Андрій Шептицький засновує Богословську академію, ректором якої призначає Йосифа Сліпого. Отець доктор своїми постійними новими і оригінальними публікаціями давав добрий приклад, підготовляючи студентів до наукової праці. Заповітую вам: полюбіть науку, плекайте і збагачуйте її своєю працею і своїми знаннями. Здвигайте храми науки, вогнища духовної сили, церкви і народу, пам'ятаючи, що немислиме повне життя церкви і народу без рідної науки. Наука – це дихання життя. На прохання митрополита Шептицького папа Пій XII номінував ректора Йосипа Сліпого архієпископом з правами наслідства. Митрополит Шептицький, перечуваючи свою недалеку смерть, вибрав достойного наслідника. 22 грудня 1939 року в праздник непорочного зачаття відбулася таємна хіротонія нового владики. З більшовицькою окупацією та вступленням в сан архієрейства починається новий період у житті цього велетня духа. Коли в 1939 році почався новий хресний хід нашої церкви, і великий святець та геній, мислитель, слуга Божий митрополит Андрій Шептицький призначив мене своїм наступником, сприйняв я це покликання як поклик таємного голосу Божого: «Іди за мною». Ось так я ступив на теперішній шлях мого дальшого життя. Але на придорожніх стовпах мого шляху виднілися інші надписи: Львів, Київ, Сибір, Красноярський край, Єнісейськ, Полярія, Мордовія, і так дослівно, аж до краю землі. З болем у серці дивився Йосип Сліпий на руїну своєї довголітньої праці. Смерть митрополита Шептицького принесла архієпископові нові обов'язки митрополита Галицького та довгий шлях хресної дороги. Невдовзі після смерті митрополита Андрея більшовики почали пропаганду проти Української католицької церкви. Вони намагалися принизити пам'ять покійного великого митрополита Кир Андрея. В час відступу більшовиків Йосиф Сліпий стояв під стіною, очікуючи розстрілу, але в чудесний спосіб його було звільнено. Кілька місяців волі, кілька місяців служіння і знову арешт. 11 квітня 1945 року. У соборі Святого Юра обшук. Арештованому поставили умову: або перехід до російського православ'я, або судитимуть як агента світового фашизму. Митрополита зі Львова перевели у Київ, помістили в камеру-одиночку. Нічні допити. Йосиф Сліпий заявляє слідчим суддям, що в їхніх протоколах брехня. Його тримали ще 2 місяці в київській тюрмі і одного дня чорним вороном перевезли до залізниці і потайки вислали з Києва. Найгірше нещастя для каторжників – то довгі і часті етапи. На дорогу дають окраї чорного хліба й оселедець. Лише вранці і ввечері дають горнятко окропу.
1946 рік, Новосибірськ. До табору 3 кілометри. Порох на дорозі по коліна. Важко дихати. Навколо бандити, голод, знущання. Так почалося довголітнє каторжне життя блаженнішого Йосифа Сліпого. Маріїнськ. Митрополит приїхав у табір із запаленням легенів, гарячкою, дизентерією. Його призначено до найбільш бандитського бараку. Один чоловік підійшов і, подаючи горнятку горохової юшки, сказав: «Ви мене не знаєте, а я вас знаю». 1947 року. Печора. Ішли до табору болотянистою дорогою. Щоб обминути болото, ішли колією. Було темно. Раптово з'явився поїзд. Конвой штовхнув в'язнів у долину. І так вони врятувалися від смерті. Інта. 180 кілометрів на південь від Воркути. За свідченнями очевидця, австрійського громадянина, професора Франца Гросбауера, який кілька місяців жив в одному бараку з митрополитом, князь церкви лежав на підлозі, з його уст і з носа сочилася кров. Страждання українського народу пригнічували його тяжким тягарем. Думки безупинно кружляли довкола питання, як облегшити горе земляків, хоч йому самому доводилося переживати багато гіркого. 5 березня 1953 рік. Смерть Сталіна розбудила в таборах несподіваний вогник надії, якому судилося невблаганно загаситися. Саме у березні 1953 року управа табору повідомила блаженнішому, що після закінчення терміну його відправляють у Красноярський край до Маклаківського будинку інвалідів. Однак минув 8-й рік з дня арешту, але Йосипа Сліпого не звільняють. Знову обшуки, знову камера-одиночка. Проте слідчий поводився дивно. Приносив білий хліб, шоколад, м'ясо. Одного дня блаженнішому видали чорне вбрання, плащ, капелюх, черевики. Все лагерне наказали викинути. Блаженнішого везли у Москву на зустріч з начальством. Там начальником був 60-літній маршал Жуков. Мета переговорів – унормувати відносини з Ватиканом. Жуков просив про створення мирних умов, бо народ замучений і знесилений. Йосиф Сліпий натякнув, що є відповідальніші люди до такої місії. Жуков відповів: «Ми все перевірили, ви єдині, хто можете тут допомогти». Блаженніший спитав, чи признають його митрополитом. Жуков відповів: «Ми вас митрополитом не робили, то й заперечувати не можемо». Маршал Жуков попросив підготувати нарис історії Української церкви і дозволив працювати у бібліотеках Москви. Через 10 днів Йосип Сліпий передає Жукову 15 сторінок рукопису «Про меморія». Ця праця була долучена до 10-го тому «Діла номер 87». Після ліквідації Берії переговори в Москві було припинено. Блаженнішого Йосифа повезли з Москви до таборів у Мордовії, з яких ніхто не виходить живим. У 1954 році Йосип Сліпий написав і передав в Україну два послання – на Різдво і на Великий Піст. Також закінчив вступну частину до історії Вселенської церкви на Україні. Про перебування кір Йосифа в таборах доходили звістки на Захід. У пресі час від часу з'являлися повідомлення про катакомбну церкву, а українська діаспора побивалася за звільнення свого духовного батька. Папа Іван XXIII через американського президента Кеннеді вів переговори з Хрущовим. І цей процес, що здавалося у самому задумі був приречений, увінчався успіхом. «Коли Бог хоче, то міняє закони природи. Великий ти, Господи, і немає нічого, що оспівало б чуда твої». 12 січня 1963 рік. Верховна Рада СРСР постановила звільнити в'язня Йосипа Сліпого, а рівночасно засудила його на безповоротне вигнання з батьківщини. Без відповіді залишається одне питання. Що спонукало Хрущова звільнити митрополита і вислати його на Захід, як живого свідка страхіть радянського режиму? 4 лютого 1963 року двоє прилатів відбули поїздом з Московського вокзалу в напрямі до Риму. Митрополит хотів повернутися до Львова. Слова: «Не можу покидати свій народ, але щоб сповнити волю папи, якщо це корисно для мого народу».
Пізніше він згадував, голос папи Івана XXIII кликав мене на Ватиканський собор. Його голос був для мене наказом, бо і в ньому вбачав я незбагненний задум Божого промислу. Чи не був це поклик завершити те, чого не міг довершити як в'язень? І так почався новий і дальший шлях мого життя. І цей шлях, як скоро виявилося, не був шляхом, на якому світили ясні зорі. Він і далі був шляхом в'язня Христа, в'язня на химерній волі. 10 лютого 1963 року відбулася історична аудієнція. Митрополит прибув до приватних покоїв Святішого Отця, який вийшов зустріти наймилішого гостя на порозі, мовивши: «Щаслива година, коли Ісус взиває до духа перейти від сліз до втіхи». Спочатку митрополит поселяється в Гротаферратському монастирі, а відтак переїжджає до Ватикану. 11 жовтня 1963 року на Другому Ватиканському соборі всі присутні вітають його стоячи, і вперше після неволі патріарх сліпий виступив публічно, звертаючись з просьбою піднести Києво-Галицький престіл до гідності патріархату. Архієпископ сліпий виступає по телебаченню, засновує у Римі Український католицький університет імені святого Климента з умовою, що коли прийде свобода для України, то університет буде перенесений в Україну. Наступним його кроком було будівництво храму Собору Святої Софії, як знак і символ знищених і збезчещених українських храмів Божих. 25 січня 1965 року папа Павло VI іменував митрополита кардиналом. Перебуваючи в Римі, кардинал Сліпий діяв у трьох напрямках: як оборонець церков українського обряду, як борець за визнання патріархального правління його церкви, як невтомний оборонець всіх переслідуваних у комуністичний період. Він звертався до Генерального секретаря Об'єднаних Націй, до президента Картера, заступаючись за свій народ. Маючи 85 років, виступив на трибуналі Сахарова в Римі. «Я є тут присутній з двох причин. Сьогодні тут свідчать про релігійне переслідування в Совєтському Союзі, а й у моїй батьківщині, Україні. Церква, якої я є главою, є жертвою цього переслідування. І там, де є мова про мою церкву, я мушу бути, щоб її боронити. Другою причиною є, що я – каторжник. Я є свідком цього архіпелагу, як це назвав інший каторжник Солженіцин. Я ношу рани тих місць на своєму тілі». Аналізуючи життя кардинала Йосипа Сліпого, можна сказати, що він пройшов свою хресну дорогу, не зламавшись і засвітивши зорю віри в те, що Україна буде розвинутою духовною державою. Слова заповіту і життєві дії патріарха переконували і переконують сьогодні нас у тому, що якщо ми щирим серцем будемо докладати всіх зусиль у науці, в праці, на благо свого народу, то зможемо змінити свою долю і долю майбутніх поколінь на краще. Але це має усвідомити кожен, від найменшого поруху мого серця, від моєї щирої молитви, від мого труду залежить моя доля і доля мого народу. До кінця свого життя блаженніший залишився вірним церкві та українському народу. У своєму заповіті він просив: «Поховайте мене в нашому патріаршому соборі Святої Софії, а як воплотиться наше видіння, занесіть мою домовину, в якій спочину, на рідну українську землю, і покладіть її у храмі Святого Юра у Львові, біля гробниці слуги Божого Андрія». Патріарх і кардинал Йосип Сліпий відійшов у вічність, як той Мойсей. Хоча Мойсей мав щастя, бо згори міг подивитись, як його народ поборов Єрихонські мури. А він не бачив і того, бо помер на 93-му році 7 вересня 1984 року, ще до відродження греко-католицької церкви в Україні. Ця велика людина всюди підкреслювала, що Україна є не лише у своїх географічних межах, вона є всюди, де є українці. В Америці, Канаді, Аргентині, Австралії, Франції, Словаччині, Австрії, Польщі, Колумбії. Слова Йосипа Сліпого зробили свою велику справу. Багато людей у діаспорі завдяки саме кардиналові Сліпому відчули в собі гордість, що вони є українцями, бо пізнали своє українство.
Де появлявся він, згадував один представник українців у Німеччині, збігались наші тисячами, даючи таким способом доказ своєї релігійної і національної солідарності. Це тріумф, це перемога правди Христової, тріумф життєвості нашої церкви і нашого народу. І ці тріумфальні маніфестації є доказом, що весь український народ ступає разом з ним і за ним. Аж через 8 років після смерті патріарха стало можливим виконати його прохання. Перепоховання на рідній землі тлінних останків Йосипа Сліпого відбулося в урочисті дні відзначення річниці Незалежності України. Військовим літаком з Рима до Львова перевезли труну з прахом патріарха Української греко-католицької церкви. Заздалегідь було здійснено реставрацію крипти Пантеону, що в підземеллі собору Святого Юра. Через 47 літ патріарх повернувся на рідну землю, щоб назавжди в ній спочити. Однак з перевезенням останків Йосипа Сліпого виконано тільки першу частину його заповіту. Патріарх мріяв, писав і заповідав, що в Україні повинна бути одна Христова церква. І коли це станеться, за його заповітом просив перенести тлінні останки в патріаршу усипальницю Софії Київської. Нехай пам'ять про патріарха Йосифа передається з покоління в покоління. Хай його життя буде добрим прикладом для старших і молодих, щоб наслідували його. Нехай могутній його дух любові до Бога і ближнього надихає нас зростати у цих чеснотах. Вмер патріарх епохи Велет, що не скорився тюрмам ні неволі. Не раз він пив отрути келих та не зважав на власні болі. Тому в народі вічно буде жити його ім'я величне і святе, а ми його всі заповіти в життя прийдешнє принесем. Ішов по муках, по важких дорогах, несучи ціль свою перед собою. Стоїть він перед нами, перед Богом, і стоїть він перед нашою добою. В руках з Христом розп'ятої України, що бореться, розп'ята за свободу. В житті важливі не літа людини, а що дає людина для народу. Нагадаю, що в ефірі «Стрий». І сьогодні в нашій постійній рубриці «Славні імена» ви слухали Радіонарис, владика нескорених і володар духа, який для вас підготувала бібліотекар бібліотеки філії номер 2 Стрийської міської центральної бібліотечної системи Надія Матковська. До року патріарха Української греко-католицької церкви Йосифа Сліпого. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і Божого благословення!